Світлана Жижко мешкає на останньому поверсі. Каже, що вже практично втратила надію зробити вдома ремонт. Через покрівлю, з якої під час дощу просто лється вода, у дитячій кімнаті оселилися сирість та грибок. Про поклейку шпалер мова взагалі не йде. Буквально в смислі слова – це льється. Це не капає, ні, це вже струє. Виноситься постійно, по два рази, по три рази на день воду виливаємо. Якщо я на роботі, діти цим займаються. Через незадовільний стан даху в будинку почали руйнуватися стіни. І з зовнішнього боку вже вивалюються уламки цегли. Іноді після дощу навіть чути, як вони гуркотять, падаючи вниз, каже Світлана. Особливо після дождів. От обвалюється от це все. У мене тут повністю балкон застелений мілкою крошкою, мілкими кирпичами. Тобто стіна просто вивалюється. І це не сущая стіна вдома, це не просто так. Ускладнює ситуацію близькість до залізниці. За сотню метрів від будинку регулярно проходять потяги. Це дає будівлі значну вібрацію, тому швидше руйнуються стіни. Добитися від ЖЕКу ремонту мешканці не можуть вже більше 5 років. Вони давно пропонували полагодити будинок самотужки, але щоб ці кошти потім вирахували із квартплати. Але підприємство не погоджується. Я, наприклад, пропонувала за свій счет відремонтувати, щоб не платити потім квартплату. Але вони від цього відмовляються, в той же час не хочуть робити ремонт нам. Тобто дім як будто би безхозний і ніхто не беспокоїться об этом. У комунальному підприємстві «Жилсервіс 9», на балансі якого знаходиться цей будинок, кажуть, стали його обслуговувати лише кілька місяців тому. До них цим займався інший ЖЕК, який наразі банкрут. Тому послуг своїм клієнтам вони майже не надавали. У 19-му ЖЕКі 2 роки арештований счет. Ніяких взагалі услуг вони жителям, крім уборки, не оказували. Соответственно, при таком финансовом состоянии, до которого они сами довели свое предприятие, они не могли оказывать вообще, теоретически даже, никакие услуги. Після гостин нашої знімальної групи «Жилсервіс» розпочав ремонт покрівлі. А до кінця літа його керівник пообіцяв довести до ладу і фасад багатоповерхівки. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.